на 6-й книгі проєкту «Римському Євангелію» ми зробили дві книги. Тобто факсиміля – це повне факсимільне видання, тобто воно складається з кириличної частини і з глаголичної, так як воно шито, як воно є в римській бібліотеці. А друга книга вже – дослідження. Це директорка видавництва Ганна Горобець показує факсимільне видання Римського Євангелія. За легендою, саме цю церковну книгу вивезла в якості свого весільного посагу до Франції донька київського князя Ярослава Мудрого Анна. Вони були дійсно безцінні, вони були дорожчі золота і діамантів. Тому нам хочеться вірити, що вона і дорога, і ще батько, проведжаючи дочку у далеку подорож, і думаю, що вони не сподівались колись побачитись, він їй дав з собою, сказав: доню, нехай це тобі буде берігом. В межах проєкту «Повертаємо в Україну культурну спадщину» вдалося знайти оригінали та створити факсимільні видання 6 книг – Луцького, Холмського, Ларшицького, Римського Євангелії, Луцького псалтиря та Віденського Октойху. Найстарша з книг датується 11 століттям, розповіла співорганізаторка заходу Діана Шамрай. У книг така доля, як у людей. От вони народжуються з-під пера переписчика. Потім їх доля, наскільки в різні заносить, такі перипетії трапляються, наскільки в різні краї заносить. Одні твори вивозилися з України як коштовний скарб, так, наприклад, як посаг. Інші йшли з завойовниками. Третій шлях – це, можливо, вони десь осідали в колекційних таких залах, в бібліотеках. Нині оригінали цих книг знаходяться за кордоном – в Росії, Америці, Канаді, Ватикані, Польщі та Італії. Вони є культурним надбанням цих країн, розповіла Діана Шамрай. Нам книги ніхто не віддасть, так, оригінали. Як же ми їм можемо повернути? Ми можемо повернути їх лише у вигляді факсимільних видань. Я дуже вдячна пані Ганні Горобець, її видавництву і всім людям, які їх підтримують, за те, що ми зараз можемо ці книги потримати в руках. Навіть тримаючи оцей факсимільне видання, від нього йде шалена енергія. Ці книги безцінні, каже Ганна Горобець. Сьогодні примірники кожної видавчиня подарувала Черкаському національному університету імені Богдана Хмельницького. Тут вони зберігатимуться у бібліотеці, розповів ректор закладу Олександр Черевко, аби з ними могли ознайомитися і студенти. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.